ты капитан команды? Я. Футбольный. Ты капитан команды? Да. Держи, персонально. Поздравляю. Для всіх же ж. Праздник. Ну, да. Щасливі володарі м'яча готові підкорювати нові футбольні вершини. Щороку ця малеча із нетерпінням чекає свят. І справа не лише у подарунках. Із військовими завжди весело. Цього разу для вихованців дитячого будинку шефи проводять лікбез. Вчать правильно користуватися зброєю. Щоправда, поки що іграшковою. Заряджаючий механізм, рукоятка, курок. Курок для чого? Правильно, як зарядили пульку. Віталік не в змозі відірватися від справжнього чуда техніки. З усіх подарунків він обрав танк на радіокерування. Він крутий, він може відкривати люк, він там стріляє, каже файл. Більш азартним хлопчакам до вподоби настільний футбол. У дівчат свої жіночі турботи. Треба вирішити, у що вбрати нову ляльку. Це платье весільне. Це платье, щоб ходити в гості. Саме нарядне. Окрім розваг, неодмінний атрибут свята – солодкий стіл. Дарувати малечу радість для військових – добра традиція. Вихованцями дитячого будинку 27-й реактивний полк опікується вже 5 років. Я знаю, що вони нас завжди чекають. Тому ми з великою радістю і відкритою душею сюди прибуваємо для того, щоб їх поздоровити і прийняти участь в цьому святі. Про те, що задоволені діти, говорили їхні очі, бо вони світилися радістю. Взагалі діти всі тягнуться завжди до військових, бо це як символ мужності, сміливості. Після таких зустрічей, говорить директор дитячого будинку, з обличчя підопічних ще довго не сходить посмішка. А головне, діти бачать гідний приклад для наслідування. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ.